Пане Сергію, такий важливий крок, важливий майданчик Рамштайн, тому що дійсно нам треба озброєння, але туди вирушає президент. Трішки змінює правила гри, бо за участі президента це вже стає не стільки такий галузево-функціональний робочий формат, це стає і політичний формат. Увага набагато більша, але і вага для нас більша. І от тут якось навіть питання виникає. Президент їде, тому що настільки загальмоване постачання, нам треба настільки сильно, нам потрібно його зрушити з місця, що президент особисто має це робити. Чому відбувається саме так і чи можемо ми чекати успіху від цього вояжу президента? Найголовніше, президент на сьогодні є Верховним Головнокомандувачем Збройних Сил України, і він поїхав туди з повним рюкзаком аргументів, які, на мій погляд, є залізними. Давайте назву хоча б два фундаментальних на сьогодні, без перебільшення. Це, по-перше, результати Курської офензиви, і, по-друге, ми говоримо про те, що відбувається сьогодні на Покровсько-Турецькому напрямку. Щодо другого, я не буду забігати наперед, як кажуть, аби не наворочити, і говорити про те, що все вже добре і все вдалося зробити. Поки що далеко не все добре, загрози є відповідні на цих напрямках, і вони великі загрози, і ще треба теж подолати ці загрози, але з іншого боку ми бачимо, що відповідні заходи, які вдалося там провести, це підсилення цих напрямків бойовими підрозділами, відповідно, це робота по інших локаціях. Давайте згадаємо, сьогодні на півночі Харківщини біля Липців нашим вдалося відбити і звільнити територію майже 3 квадратних кілометри. Це виглядає суттєво з точки зору покращення тактичного положення наших військ на цьому напрямку. Чи впливає це на Покровсько-Торецький? Відповідно, впливає. Так само, як Курська офензива, про яку я згадав, вона так чи інакше пройшов місяць і почали з'являтися ці перші паростки. А результату цієї операції ворог все рівно відтягує, хоч помаленьку, але підрозділи зі своїх фронтів на території нашої держави. Це і, зокрема, південний напрямок, в тому числі і Запорізький фронт, і Придніпровський напрямок. І, власне, деякі підрозділи пройшли транзитом через Покровський напрямок. І бачимо, що кілька десятків уже угруповання російських військ протистоїть нашим побратимам на території Курської області Російської Федерації. Який би це не був резерв, як хтось каже, це вінегрет, збірна солянка, але тим не менше, це є військо, і воно приїхало не за Байкальського військового округу, не за Уралу Російської Федерації, не з самого Уралу. Це те військо, яке сьогодні могло опинитися, зокрема, на тому Покровському напрямку, про який ми говоримо. Так от, власне, повертаючись до цього майданчика Рамштайна нинішнього разу, у президента є аргументи, і це цілком справедливо, що Верховний хоче показати і надати ці аргументи особисто, і підкреслити, що Україна зрушила ще один російський наратив, просто його розбомбила. Цей наратив, який втілювався практично в тому числі з усіх західних медіа, про те, що Україна не здатна змінити ситуацію на полі бою, Україна не здатна переломити хід війни, Україна не здатна перехопити ініціативу, що ще демонструвати на полі бою. Вона здатна оборонятися, але це лише питання часу. Цей наратив російський сьогодні зруйнований, тому у президента є ці аргументи, він їх надасть представникам на Рамштайні і, звичайно, буде говорити про те, що, перше, союзники, як люди прагматичні в тому числі, і які висловили своє захоплення Курською операцією, вони мають виконати тепер свої зобов'язання щодо надання нам зброї відповідної номенклатури, яка вже була обіцяна. І подивіться, зараз питання в Штатах про те, що можливо зрушиться з питання надання нам допомоги у пакеті 6 мільярдів. Там сьогодні про це адміністрація Байдена вже активно говорить. І це теж для нас є такими позитивними певними моментами. Тому я сподіваюся, що ці прагматичні хлопці, які надають допомогу, вони сьогодні мають сказати, дуже б хотілося. Немає завищених очікувань, я відразу, немає.
Але можливо і питання використання далекобійної зброї. Пане Сергію, можна про далекобійну зброю? Я навіть окремо вас запитаю, окремо підведу до неї. Це дуже важливо. По-перше, коментатори, різні інформагенції, хто пише про цей візит, про очікування від нього, роблять акцент, що для президента імовірно саме далекобійна зброя, саме дозвіл на далекосяжні удари на територію Російської Федерації буде головною темою. Хоча за логікою речей зрозуміло, що саме зараз на Рамштайні рішення таке навряд буде оголошене, навіть якщо до нього і просуваються. Але от в попередні тижні ціла українська делегація була у Вашингтоні, де пояснювали, чому нам це необхідно. Зараз президент робить на цьому акценти важливі під час своїх подорожей. Крім того, він зустрічатиметься незабаром на Генасамблеї в Нью-Йорку, на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй із Байденом. І, вочевидь, на кожній з цих зустрічей буде робитися акцент на цій далекобійній зброї. Поки що із доступного нам, що принаймні нам надавали дозволу використовувати по російській території, нема, але в нашому розпорядженні якась кількість є, це атакамси, і це до 300 кілометрів. Так, але починають говорити зараз навіть українські аналітики, що може вже нам час просити більше, просто піднімати ставки, може нам уже, я розумію, що це звучить зараз як, такий жарт трішки, може треба просити тамагавки. Але за логікою розвитку речей, можливо, дійсно для цього вже настає час? Знаєте, дійсно треба просити завжди більше. Можливо, більше і отримаємо. Це, скажімо так, вагомий аргумент такий, він спрацьовує, як правило. Я думаю, що усі ті епізоди, які ви перерахували, відповідні візити, які вже відбулися, в тому числі делегація за участі керівника офісу, міністра оборони, і потім наступні зустрічі, сьогодні президент на Рамштайні, потім дійсно зустріч з президентом Сполучених Штатів. Усе це, я сподіваюся, це елементи одного ланцюжка. Тобто оця бюрократична процедура, вона має відбутися, в тому числі і з візуалізацією для американського суспільства, в тому числі для українського суспільства, і, власне, для всієї світової спільноти, яка так чи інакше, вона хтось спостерігає, а хтось активно бере участь у допомозі України у цій боротьбі з російським агресором. І, можливо, вже буде якийсь, скажімо так, військово-політичний захід або право першої ночі про це оголосити буде надано відповідно тому, кому буде надано. Але в будь-якому разі ми прекрасно розуміємо, що підготовчі моменти певні відбуваються. Недаремно ж я згадав про те, що цей пакет на 6 мільярдів, він, давайте скажемо так, цей пакет, наприклад, що був цього тижня, який завершується, так, на яку там суму зараз точно, це в мільйонах, там 120 чи скільки мільйонів доларів, це такий, консервативний набір, так? Тобто все стандартне, нічого такого, воно все потрібне, але нічого такого, що могло вплинути на зміну ситуації на полі бою. А тут уже 6 мільярдів. І що в цьому пакеті? Про що йде мова? Про фінансування якого проєкту? Можливо, це якраз і є той проєкт «Далекобійна зброя для України». Тому я сподіваюся, що ці всі елементи, вони відпрацюються. Звичайно, хочеться і потрібно було це ще на позавчора, а краще рік тому. Ми сьогодні не говорили там про 300 кілометрів обмеження або там про 500 навіть. Тому сподіваюся, це може спрацювати. Дуже на це хотілося. Пане Сергію, а можна таке наївне запитання поставити суто з військової точки зору? Можливо, ви зможете мені і нашим глядачам для кращого розуміння роз'яснити. Зрозуміло, що варто мати можливість бити по російській території оцим далекосяжним озброєнням. Але що за цілі там мають бути? От що Україна має вразити такого, що змінить хід подій зараз? Якщо розмова вже довга, росіяни з високою ймовірністю перебазували, наприклад, авіацію із аеродромів, наближених до українського кордону, тобто авіація не буде під таким дуже серйозним великим ураженням. У нас є інша історія. По українським тимчасово окупованим територіям ми можемо використовувати ці ракети, і ми
ми вже бачили, що вони зрозуміло впливають на ситуацію. Знищення там складів в Луганську, Донецьку, ураження цілей, винищення засобів ППО на території Кримського півострова. Це все відбувалося, в тому числі, за допомогою атакамсів. Але їхнє використання, ну, вони не стали чарівною паличкою. Їхнє використання не змінило радикально хід війни. Росіяни все одно можуть, незважаючи на те, що ми здатні далеко за лінією фронту бити, росіяни здатні тиснути на лінії фронту, як ми бачимо це на Покровському напрямку. От дозвіл ударів за російський кордон. Які мають бути його цілі, за логікою речей, я не прошу називати конкретні точки, і що це має змінити? Ну, щодо конкретних точок, то ми теж дійсно не були свідками і учасниками зустрічі керівника офісу і міністра оборони з американськими колегами. Там, кажуть, цілий список привезли, по чому можна вдарити. Ваше, на перший погляд, наївне, але провокативне питання змушує мене зараз, можливо, якісь червоні лінії перетнути. І я сподіваюся, до цього поставляться з розумінням не лише наші глядачі. Дивіться, якщо ми говоримо про те, по чому можна бити по території Російської Федерації, і усі ми донедавна говорили перш за все про те, що це мають бути військові литовища, так? Бо найбільше, що нам загрожує, це ракети, це звичайно КАБи, це ФАБи, це те авіаційне озброєння, яке сьогодні не має летіти на нашу територію. І чи змінило б це ситуацію на полі бою? Однозначно. Тому що коли летять КАБи і ФАБи, вони зносять все, що є на їхньому шляху, і ворог ці удари наносить по безпосередній лінії бойового зіткнення. Тобто це знищення нашого особового складу, наших воїнів, це знищення нашого озброєння, і це те, що прокладає шлях російській армії до тих чи інших локацій. І це зрозуміло. Але я думаю, що на сьогодні цілком очевидно, що дотримуючи всіх правил поведінки, дотримання всіх та міжнародних конвенцій, а знаєте, ця толерантність, вона інколи до нас розвертається не тим боком, яким мала би, то я би говорив про те, що давайте проведемо цю логічну, цей логічний ланцюжок, ці логічні пазли, які складуться в єдину картину. Що, і на мій погляд, треба бити? Дуже коротко. Енергетична інфраструктура. Енергетична інфраструктура, вона працює на російську оборонку. Так, це зрозуміло. Без електроенергії завод не працює. Все дуже просто. Цей завод випускає снаряди, там авіаційне озброєння, літаки, танки і так далі. Де це все дівається? Воно не йде на парад на Московську Червону площу. Воно йде на лінію бойового зіткнення. То, власне, проведемо зворотньому зв'язку фронт, завод, енергетична інфраструктура. То, можливо, треба знищувати от такі елементи ворожої інфраструктури для того, щоб ворог розумів. Для нас не існують сьогодні червоні лінії. Ну, які можуть бути червоні лінії, якщо гинуть наші люди? Тому ці об'єкти є. Литовища, так, вони будуть залишатися в полі зору, звичайно. Інфраструктура цих литовищ, скупчення особового складу, там арсенали, територія тимчасово окупованого Криму. А чому ми як на торгах ставимо або тут бийте, або тут? Територія окупована, її треба звільняти. Це наші завдання. Мусимо там зачищати. Мусимо зачищати і робити санітарну буферну зону. Нехай вона складається з Курська, Брянська, Білгородщини, Ростовщини і Краснодарського краю. Чим це погано? Я думаю, навпаки, це буде дуже добре. І тоді це те, що може вдарити по економіці Росії і вдарити, власне, по ресурсу війни. Ми все рівно підходимо до ресурсу війни. От його і треба знищувати. Пане Сергію, тоді давайте от з такого рівня узагальнення вищого наблизимося до лінії фронту. Що відбувається там? А там є, от ви коли перераховували певні здобутки, певні аргументи, з якими президент вирушив на засідання Рамштайну, що, мовляв, повний ними президентський рюкзак. Імовірно, от ця, наприклад, подія теж може входити до такого пакету. Збройні сили України вибили росіяни з околиць Нью-Йорка, Донецької області, та біля села Липці на Харківщині, так пише команда Deep State. На Торецькому напрямку вдалося звільнити плацдарм у Неліпівці, площа звільненої території 2,9 квадратних кілометрів. В Нью-Йорку тепер бореться з ворогом 12-та бригада спецпризначення «Азов». За словами азовців, на момент залучення бригади до бойових дій, на напрямку ситуація на лінії бойового зіткнення була катастрофічною, але її вдалося стабілізувати, повернути під контроль частину Нью-Йорка і деблокувати сили оборони, які знаходилися у ворожому оточенні.
Пане Сергію, так, що сьогодні може впливати на таку ситуацію? Що є запорукою цих точкових успіхів, які мають складатися в більший успіх? Ви знаєте, я цими днями крайніми чув про те, що росіяни видихнулися, і росіяни вже не можуть так інтенсивно атакувати на Торецько-Покровському напрямку. Це не досить таки коректно, м'яко кажучи. Росіяни змушені були зупинитися, тому що якраз працюють такі бригади, як Азов, усі наші інші підрозділи, які місяцями там билися і б'ються на цьому Торецько-Покровському напрямку, і саме вони своїми діями, не дивлячись на певні управлінські командирські прорахунки. Голоков недаремно там працював, я думаю, і певні, ну якщо не кадрові, то управлінські рішення були прийняті, власне, як і там рішення по матеріально-технічному забезпеченню наших військ. Так от, саме дії і витримка, і мужність наших хлопців призвели до таких результатів. Це перше, це даються ознаки дії в Курській області, зокрема, в тому числі вже пройшов місяць, ми починаємо результати цього відчувати. І, власне, ми говоримо про те, що тут це вдалося зробити завдяки оцим аргументам на полі бою. Хоча ситуація, вона є надзвичайно складною. Ми ж реалісти, ми маємо говорити про ті реальні справи, що ворог намагається і надалі, там, наприклад, по часову яру атакувати, намагається обходити і обійти Селідово. Хоча подивіться, Селідово теж стало для ворога, цей населений пункт став для ворога, поки що принаймні тим рубежем, який ворог пройти не може, хоча на це дуже сподівалися. Давайте подякуємо гарнізону населеного пункту Карлівка, який довелося нашим хлопцям виходити з оперативного оточення, слава Богу, вийшли, але тримали ситуацію і виграли час для того самого Селідова, для Гірника, для Українська, де ворог зараз намагається проводити активні дії. Усе це вкупі і налагодження злагодженості підрозділів, все-таки виведення на більш високий рівень, допомогло зробити те, що сьогодні відбулося. І бачимо, що по Нью-Йорку дійсно активно Азов відпрацював, і Липці, і під Торецьком Неліпівка. Я не кажу, і не треба думати, що зараз ми побігли у контрнаступ. Це ні. Ми як далі проводимо оборонну стратегічну операцію з використанням інструментів контратак. І ми бачимо, що ці контратаки, бо напрямок підсилено, це зрозуміло, призводять до таких результатів, які, звичайно, нас не можуть не задовільняти. Це чудова новина, яка має нас мотивувати на подальші дії. Пане Сергію, а росіяни не видихнулися, але чи можемо ми думати, що все ж таки їм бракує сил зараз для того, аби на кількох напрямках тиснути однаково активно? Сирський, український головнокомандувач, каже, що протягом 6 днів не здатні, не можуть просунутися далі. Українська армія стримує їх на Покровському напрямку росіяни, але значно активізували вони свої наступальні рейди, наступальні дії в районі Вугледара. І навіть досягли там певних тактичних успіхів. Про це буквально за мить. Досягли там незначних тактичних успіхів. Аналітики Інституту дослідження війни про це пишуть. За словами аналітиків, скоординовані штурми окупантів на західний фланг оборони Збройних сил України навколо Вугледара, ймовірно, мають на меті посилити тиск на українців, що обороняються на заході Донеччини, і створити умови для подальших успіхів на Покровському напрямку. Однак росіяни не можуть утримувати ініціативу на всьому сході протягом тривалого часу, так зазначають в Інституті дослідження війни. Ймовірно, ця операція закінчується не так, як планує російське командування. Що відбувається от із цим напрямком? Паралельно стежимо ми за тим, так, що відбувається зараз. От бачимо Зеленського. Скажу тільки нашим глядачам, президент України виступає на засіданні «Рамштайн» прямо зараз. Коли будуть готові цитати, коли прозвучать головні тези, будемо звертатися до цього напряму. Поки що слово вам, пане Сергію. Щодо Вугледара, дійсно ситуація є доволі таки критичною. Вугледар – це той населений пункт та фортеця, яка тримається від початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаємо, як там знищувалися ворожі колони техніки, які вони туди кидали просто без перестанку на цей Вугледар, скільки там залишилось цієї спаленої техніки. Сьогодні Вугледар теж обороняється. Тактика росіян, вона є традиційною. Це намагання створити
такі собі клешні, тобто удари по північному і південному флангу, і для того, щоб оточити так зване оперативне оточення, змусити або покинути вугледар нашому гарнізону, або вже далі створювати умови для повного оточення. І зрозуміло, що ситуація буде просто трагічною в тому числі. Тому ворог намагається тут тиснути. І коли ми говоримо про те, що ворог своїми діями інтенсивними на різних локаціях, від там Харківщини до принаймні Донецької операційної зони, намагався атакувати інтенсивно по всіх локаціях, насправді він дійсно сьогодні почав відчувати брак таких резервів і дефіцит, що він не може на 5-6, а тим більше там 10 локаціях проводити такі інтенсивні дії. Сьогодні він намагається зупинитися з одного боку на 2-3 локаціях. Ми це бачимо по Вугледару, абсолютно вірно. Ми це бачимо спроби по Селідово і продовження спроб по там Торецьку і Покровську. Але мета була ще яка. Клешні клешнями, це зрозуміло, але це намагання нас, наші резерви, розтягнути по всій лінії бойового зіткнення. Чи вдалося це зробити ворогу? Як бачимо, очевидно, не вдалося. Більше того, я думаю, що є ознаки того, що росіяни можуть наступити на власні граблі, тому що вони розтягнули свої резерви, і тепер їх треба збирати докупи. Докупи де? На якому напрямку? Тобто послабивши певний напрямок, де Україна, як це показав Нью-Йорк, може провести відповідні контратакувальні дії і вдарити по тих самих ворожих флангах, по цьому виступу, який є досить таки хитким, не дивлячись на те, що начебто така переконлива перевага, вона є в живій силі, на цей такий каток, який йде по цьому Покровському напрямку. Тому я думаю, що сюрпризи для ворога на полі бою можуть бути. Щось може вплинути і піде дійсно не так, але тим не менш ознаки такого є, на мій погляд. Пане Сергію, а Вугледар – та точка, те місто, яке обороняється вже дуже тривалий час. І були спроби так активніших атак, навіть цілі колони танкові там російські знищувалися на підступах до нього. Зараз росіяни здатні якось змінити свою тактику, чи їм просто дуже потрібна ця точка? Їм потрібна ця точка, вони намагаються через неї, я вже сказав, убезпечити свої фланги на цьому Покровсько-Торецькому напрямку, тому що очевидно, що є в них там слабкі місця і не вистачає відповідного ресурсу. Цим можуть скористатися сили оборони. Дуже цього хотілося б. Знову таки, буде багато залежати від того, який є ресурс у нас, які у нас є резерви і по людях, і по озброєнні, боєприпасах. І я ж кажу, можливі дуже цікаві моменти, сподіваюся, вони будуть цікавими для нас, тому що для нас це буде зі знаком плюс. Знову таки, це припущення. На сьогодні ситуація може виглядати саме так. Але бої тривають, динамічно все змінюється. Принаймні, певні ознаки, я перепрошую, ознак стабілізації ми на сьогодні вже можемо бачити. Пане Сергію, і зараз до крайнього півдня, до Кримського півострова, до території його, Україна докладала зусиль, знищувала, ну як в тирі практично, так вибивала російську ППО. І от зараз це було успішно, багато було знищено, не одна установка С-400, надзвичайно високовартісна і нова, була там виведена із ладу. Але от зараз бачу на повідомлення, дивлюся речника ВМС Дмитра Плетенчука, що Росія запаковує кримський міст ППО і будує, крім того, якусь певну загадкову споруду навіть там для захисту. І от констатує, що тягнуть все різного радіусу дії і, вочевидь, мабуть, оголюючи певні місця десь на території Російської Федерації, але є все. І система С-300, С-400, навіть С-500, панцир. І крім того, загадкова споруда на Керченській переправі теж поступово з'являється. Скажіть, будь ласка, що відбувається там? Чи багато знову повернула у Крим Росія ППО? Що нам із цим робити? Що на кримському напрямку? Намагаються відновити і відновлюють свою шалоновану оборону саме системами ППО, але за тими нюансами, про які ви вже, власне, згадали, це
Вони ж звідки беруть ці С-300, С-400, ті самі панцирі, які вже розміщені в тому числі на Кримському мосту. Їх треба брати з території Російської Федерації. Тобто оголювати ту саму територію ісконно руською, яка, як бачимо, є незахищеною, і це показала в тому числі Курська область. В будь-якому разі питання демілітаризації Криму, воно не знято. Ворог намагається, як вони самі називали там, непотопляємий авіаносець, запакувати знову Крим різними видами озброєння, в тому числі системи протиповітряної оборони, бо бояться українських наступів то з Запоріжжя, то там авіація має налетіти, все розбомбардувати на території Криму. Тобто вони дійсно намагаються все це натягнути і показати цей острівець стабільності в військовому плані, який є у Криму. А з іншого боку, якщо відверто, давайте говорити про те, що в українських сил оборони з'являються нові об'єкти, нові військові цілі для знищення. Адже ту роботу, яка стратегічно сьогодні проводиться, її ніхто не відміняв. Демілітаризація Криму. Ну, добре, щоб нам не летіти до Уралу, вони підтягнули це сюди, до Криму. Я тут не жартую. І побудова цих незрозумілих конструкцій, невідомо, якщо там шторм зараз найближчий, як він на це подивиться, і в Керченській протоці, ви знаєте, сезонні шторми, вони надзвичайно такі потужні. Так от, намагання захистити міст цими панцирями саме на об'єкті цьому, чи вдасться щось ворогу, я думаю, в військовому плані тут жодних переваг у них немає. А ще раз кажу, нові об'єкти, які з'являються, вони є законними цілями, вони відзначаються, ситуація моніториться і в тому числі буде знищуватися. Тому це робота. Роботи багато і вона буде продовжена. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, якщо вже вдалося успішно, вдавалося успішно знищувати цілі російські військові, оті ж засоби ППО на територію Кримського півострова, чи можливо це повторити? Чи все ж таки траєкторії росіянами розраховані, вони вже будуть краще захищатися і так далі? Чи можна от Чорнобаївку своєрідну, так би мовити, знову повторювати із цими С-400-ми? Ну, дивіться, Бог любить трійцю. Чорнобаївка була, Зміїбаївка була. То, власне, третє щось напрошується. Це якщо про емоції відповідні, так? А якщо говорити більш серйозно, то якщо ви кажете про траєкторії, нам відомі всі локації, де стаціонарно ворог знаходиться, не дивлячись на ті маневри, які він намагається здійснювати по території Кримського півострова. І, власне, ми говоримо про логістику в тому числі. Є, наприклад, прекрасний порт Новоросійськ на Чорному морі, де нещодавно там хтось літав і щось дивився, і навіть кусав. Є вузлова станція, дуже вузлова, це Джанкой на території Криму. Там багато що проходить через той Джанкой. Є Красноперекопськ, є Армянськ, є Євпаторія. Ну, власне, це те, що я можу по цьому берегу сказати. Є та сама Керч, є Феодосія, де знаходяться системи протиповітряної оборони. І це те, що я можу озвучити сьогодні у відкритому просторі, там, де знаходяться системи протиповітряної оборони. Є в Україні сьогодні засоби відповідні, де вона може завдати удари по території тимчасово окупованого Кримського півострова. Знову таки, це має бути відповідне планування відповідної операції, відповідний ресурс і необхідність нанесення саме такого удару. Це ж не ми ж не росіяни, що нам захотілося, перепрошую, вдарити по навчальному закладу в Одесі або у Львові, або в Сумах, і вони б'ють, бо це така наснага, їм хочеться вбивати. У нас є бойова робота, і вона, як вже сказав, цілеспрямовано відбувається. Локації відомі, над цим працюють. Буде вибиватися, і логістика в тому числі. Дякую, пане Сергію. Спасибі за сьогоднішню розмову. Сергій Брачук, речник Південь, добровольчої української добровольчої армії Південь, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».